Вітаємо вас, шановне товариство. Точка росту в ефірі телеканалу АТВ. Науково-популярна передача про проблеми сталого розвитку Сумської області. Шановні добродії, сьогодні ми хотіли би з вами поговорити про одну подію, яка днями відбулася у конгрес-центрі Сумського державного університету. З нагоди Дня української писемності та мови відбулася панельна дискусія за темою «Мова та українська національна ідея». Сьогодні ми б хотіли поговорити про цей захід і особливо хотіли би торкнутися ось цього терміну «Українська національна ідея», який, на наш погляд, тут має дуже таке важливе значення задля розуміння нашого майбуття та нашої життєдіяльності. На початку панельної дискусії виступив професор Іван Павлович Мозговий, доктор філософських наук. Як на мене, це найбільш така зрозуміла, ясна, осмислене визначення національної ідеї. Іван Павлович процитував Тараса Шевченка: «У своїй хаті і правда, і сила, і воля». Національна ідея розуміється як ідея розбудови незалежної, суверенної, соборної української держави, у якій будуть гарантуватися права і свободи громадян і забезпечений рівень життя, достойний рівень життя, як у розвинутих державах. Наприклад, національна ідея у гітлерівській Німеччині – це було розчищення там світу задля добробуту арійців, там у Римі – це загарбання світу. Українська національна ідея зосереджується на ось свої мирні праці на своїй землі, на добробуті на своїй землі. Сьогодні ми будемо говорити з доцентом кафедри філософії, кандидатом історичних наук, моїм колегою Артюхом Вячеславом Олексійовичем. Вячеслав Олексійович, яке ваше трактування, що таке українська національна ідея? Насамперед, треба сказати, що українська національна ідея це історичне поняття. Друге, треба зрозуміти, що таке ідея, і щоб не наповнювати її таким змістом, який їй непритаманний. От якщо ми бачимо реальне розмаїття тлумачень української національної ідеї, то це, власне, означає, що вона, мабуть, ще існує на донауковому рівні, тому що науковий рівень передбачає, власне, щось одне, да, от якесь одне таке визначення. Але вся справа в тому, що одного визначення, мабуть, все-таки бути не може. І якщо ми хочемо подивитися навіть на науковий рівень трактування цієї української національної ідеї, то і теж маємо якийсь такий от рух смислів історичних, розумієте? Отже, це явище історичне, себто мова йде про те, що про українську національну ідею ми можемо говорити з 19 століття. Ніякої національної ідеї до 19 століття не було. Там якісь інші ідеї були, там релігійна ідея, там чи станова ідея і так далі. Те стосується іншим і всіх інших держав, і включаючи Росію. Про руську ідею, яку там нібито вислів, нібито започаткований Достоєвським, да, так це теж 1858 рік, розумієте? Власне, ось так. Далі, коли ми говоримо про національні ідеї, ми про що можемо говорити? Це ідея нації. Тут розумієте, часто от люди такі, які от не зрозуміли дещо, скажімо так, вони розуміють цю ідею як ідею, яка працює на їхнє особисте якесь благополуччя, припустимо, матеріальне, чи там на комфорт якийсь там духовний і так далі. Там, вибачте, на варіант золотого унітазу, там, да, от, ідея це, коли мені добре. От якщо ми говоримо про національну ідею, це ідея нації. Тобто тут про інше йде. Тут іде мова про ідею цілого, а це ціле складається з окремих людей. І на першому місці ідея нації, а потім за допомогою ідеї нації вже є якесь там благополуччя людини чи окремої людини, окремо, розумієте? Загальне на першому місці. Це теж треба мати на увазі. Ну так воно, хочемо чи не хочемо, але якщо ми проаналізуємо зміст поняття національних ідей інших народів, так само так, розумієте? На першому місці ідея нації, як чогось цілого. Да? От відносно цього цілого якась є ідея, розумієте? Ясно, що ціле складається з окремих людей, але от як складається з окремих людей, так процес саме ідея нації. Отже, перше поняття українська, не так, українська ідея, не національна, просто українська ідея, ми зустрічаємо у Пантелеймона Куліша. Панько Куліш, знаменитий земляк, інтелектуал, друг Шевченка і багато чого іншого. Він якраз у 1862 році написав таку роботу «Українофілам». І вперше в цій роботі «Українофілам» ми зустрічаємо поняття «українська ідея». От, власне, якщо так подивитися на зміст цього поняття, то треба чітко сказати, що він його запозичив у Достоєвського. У Достоєвського у 1858 році руська ідея означала всього-навсього, от що таке руська ідея? Це звільнення селян, кріпаків від кріпацької залежності. Це вся руська ідея у Достоєвського. Так от так само і у Куліша. Що таке, власне, вже 862 рік кріпосного права немає, да, скажімо так, але у нього українська ідея.
Це, власне, не більше, ніж, скажімо так, ідея селянської свободи, скажімо так. Так починалося це, зміст поняття, я зараз наголошую. Зрозуміло, що тепер, якщо звернутися до іншого, а саме, як далі побутує саме поняття українська національна ідея і якими сенсами наповнюється, то пов'язано насправді із існуванням нації. Політична українська політична нація, модерна нація почала формуватися в 19 столітті. І передбачається, що повинен бути якийсь такий образ нації, образ цілого, який, власне, ну, знаєте, щось подібне до кантівської релятивної ідеї. От у Канта, якщо пам'ятаєте, є конститутивна ідея, релятивна ідея. Релятивна ідея – це своєрідний ідеал, який, умовно говорячи, виноситься людиною попереду себе і ніби підтягує людину до себе, робить її кращою, цей ідеал. От цей ідеал ніби регулює відносини в точці тепер між окремими людьми. Так і в нашому випадку. Українська національна ідея – це своєрідний ідеал, яка регулює. Як саме регулює? Вона об'єднує людей в єдине ціле на ім'я нація, от у точці тепер. Але сама вона, нібито такий, знаєте, поза цій точки тепер, нібито ніби попереду, да? От ми тягнемося ніби до неї, умовно говорячи. Ось так, мабуть, повинна бути зрозуміла і українська національна ідея і нами. І тепер, якщо подивитися на зміст української національної ідеї, ще раз наголошую, зміст може бути саме різний. І в історії ми це помічаємо. Але якісь такі от є такі важливі, такі глобальні речі, які дозволяють нам типологізувати усі смисли української національної ідеї, кому вони не були притаманні. І, власне, ці важливі речі – це є становлення самої української нації. От воно, скажімо так, національною ідеєю безмежну кількість тлумачень виводить на щось одне, яке працює саме на становлення української нації. Якщо ми говоримо про рух українського народу до стану політичної нації, який почався, наголошую, в 19 столітті саме, то, ну, перше, мабуть, що може там бути біля витоків? Ну, це, мабуть, може бути, мабуть, ідеї, які розвивали представники Кирило-Мефодіївського товариства, от там, або братства ще, які втілені, припустимо, у такому програмному праці Костомарова, як книги «Буття українського народу», от, власне, або ще «Закон Божий» називається. От, власне, якщо подивитися тут, яка українська національна ідея, це український народ як слов'янський народ у федерації з іншими народами. От ми такі, от українці. Да? Але ясно, цій федерації, говорить Костомаров, українці повинні бути наріжним каменем. Все-таки ми основніші трішки, ніж інші слов'янські народи, ви розумієте? Отак воно започатковується на рівні свідомості так званих українських, перших українських інтелектуалів. Да? От, що таке, отака вона. Поки що про самостійність якоїсь української держави там мова не йде. Просто український народ у колі інших слов'янських народів, як федеративна одиниця, а буде якась загальна слов'янська федерація. От, власне, такі речі. Якщо подивитися, повинно далі, ну, наступним, мабуть, може бути, звичайно, така фігура, така знакова фігура у історії української політичної думки, це Михайло Драгоманов. Соціаліст, анархіст, ліберал і українець до того ж. Да? От який його ідеал? Ну, так як він соціаліст, то ясно, що це свобода простого народу, скажімо так, і якісь там позаексплуататорські відносини, які ми то можливі між народом. Оце те, що нас повинно єднати у єдине ціле, да? Простий народ. Бо українці – це, ясно, позабуржуазна нація, або там безбуржуазна нація. Туди, от у нас не повинні ходити багатії, якісь там, да, капіталісти, там, поміщики. Да. От, простий народ, який вільно живе. От, власне, ну так приблизно того самого Драгомана. Знову, якщо ми говоримо про якісь політичні форми, які буде реалізовувати себе отаке своє життя українська нація, то ясно, це не рівень державності української. Знову ж, федерація в єдиній російській демократичній якійсь такій державі. Але це ненадовго, ясно, що і дуже швидко Росії ті не буде, бо ми ж йдемо до комунізму, так же там вже держав взагалі не буде. От, власне, інший варіант реалізації української національної ідеї. Далі, якщо ми подивимося на 20 століття, на якісь такі ці уоднюючі речі, да, то знову ж все проходить, хочемо ми то чи не хочемо, під прапорами соціалістичного ідеалу. Народ бере владу в свої руки і будує своє щасливе життя. От, власне, це можливо лише через ліквідацію там приватної власності і тому подібних соціалістичних речей. Да? І, власне, під цими знаменами іншим, під цими знаменами і український народ і починав цю революцію 1917 року. І ми з вами говорили колись, що, власне, мова йде про те, що у революційних подіях 17-21 років соціалістична ідея, як національна ідея, відігравала панівну роль, розумієте? Да, власне, може, хтось не знає, да, от вперше ідея української суверенної незалежної держави, да, от там, і суверенного народу, який буде цю державу, вона ж у тексті 1895 року, в марксистському тексті, розумієте? І в марксизмі зароджувалася ідея, наголошую, з політичної самостійності України, розумієте?
і так далі. Тому ці ідеї продовжуються в 20 столітті, справді, коли виникає Центральна Рада, припустимо, яка врешті-решт утворила Українську Народну Республіку. Да? Ми говоримо, коли виникає за четвертим універсалом 22 січня 17 року українська політична от така нація і своєї незалежної держави. Так, вибачте, хто в ту Центральну Раду входить? Ну, в основному соціалісти, там вже якихось буржуїнів великих або представників там помічницьких партій чи буржуазних партій, там вже наоборот. Це в основному соціалісти, самі різні соціалісти. Причому самою популярною такою партією була якраз Українська партія соціалістів Асерів. На другому місці Українська соціал-демократична партія. У Центральну Раду деякий час навіть російські більшовики входили. Розумієте, от у Києві було і так далі. Це в основному соціаліст, розумієте? І тому оця ідея зреалізовується як національна ідея. Ну далі настали часи, які часи? Ну, Совєтського Союзу настали часи, да, із 30 червня, ой, я перепрошую, грудня 22 року, коли на першому всесоюзному з'їзді Рад була утворена нова державне утворення, Союз Радянських Соціалістичних Республік, власне, ну, про яку там національну ідею можемо говорити? Ну, мабуть, те, що в гімні співалося українською УРСР, да, от там, в колі, як там, інших братніх народів, те щастя, знаєш. Єдиній родині народів братів. Правильно, да, от щось таке, те ще. От власне, це мова національна ідея буде. Якщо ми говоримо далі, то, от, розумієте, після поразки, от оцих визвольних змагань, да, от остаточно в 21-му році стало зрозуміло, що української держави як повністю самостійної не буде. Якщо щось якесь утворення і буде, то лише таке, як федеративна одиниця, справді, у структурі наймення Совєтський Союз. От, власне, звідсіля у тлумаченні і в інтерпретації національного ідеалу от настають якісь такі моменти радикалізму. Знаєте, мова йде про організацію українських націоналістів і про творчість, припустимо, Донцова. Якраз там, от у Донцова і його знаменитій роботі, націоналісти, 1926 рік, навіть є така, знаєте, розділ, називається «Українська ідея». Розумієте? От, що він розуміє під українською ідеєю? Під українською ідеєю він розуміє, насамперед, ідею прагнення нації до своєї державності, це перше, державності саме. Далі чітко, як нація розуміє, як два начала. Перше – це еліта, да? Це так звані кращі, оті, да? От, а інше – хлібороби там, менші, от, кращі правлять там, меншими. От, ніби таке, знаєте, повторення якогось елітарного чи у традиційній такій термінології кастового устрою. Да? От, він пророкує, от, іменно, що в цій державі повинна бути нація, побудована за кастовим принципом. Є кращі, є вівці, які пастухи ці кращі, пасу, скажімо так. Да? Ось такі речі. І от, власне, звідсіля знаменитий лозунг, пам'ятаєте, о цих УНУПА, да, здобудемо українську державу, повернемо боротьбі за неї, розумієте? От оце от квінтесенція у радикальному такому варіанті, квінтесенція розуміння національної ідеї. От, це теж було. Ну, власне, саме поняття національна ідея, якесь уявлення про національне, щось таке, як самостійне, зрозуміло, що воно в Совєтському Союзі не дуже підтримувалося українцями, совєтськими українцями, і, власне, ті партії, яка керувала. А новий ренесанс національної ідеї настає, ясно, із 91-го року, розумієте? Всі заговорили, да, от, про національну ідею. Я вибачаюсь, ну, я знову ж хочу зробити тобі комплімент, я просто дивуюсь завжди, як ти можеш матеріал декількох фундаментальних лекцій ось за 10 хвилин викласти. Все зрозуміло, ясно. Дякую за комплімент, але не треба. Да, ну, хотілося б поговорити взагалі про цінність розуміння національної ідеї. Ну от згадаємо Радянський Союз, ось ця комунізм, да, нібито примара, якась фатаморгана, ну тим не менше значення прагнення усіх до чогось одного, воно мала велике значення в організації суспільного життя. От 90-ті роки спроба побудувати українську незалежну державу. Як на мій погляд, от через те, що не було чітко сформульована національна ідея тоді, от через те оце наші біди і зараз. От який твій погляд? Ну, знову ж, відносини еліти, яка формулює національну ідею, і маса, яка споживає зміст національної ідеї. Розумієте, тут же справді ми говоримо про те, що доба модернізму – це доба суцільного конструювання всього і вся. Розуміло, що і національна ідея теж може таким чином виникнути. Тобто конструюється деякий образ правильного українського майбутнього, наш, де є українська нація, да, обов'язково, яка йде там до свого щасливого майбуття. І потім цей образ привноситься у, ну, через освіту, там, я знаю, там, через радіо, телебачення, у широкі народні маси. Да. Це один варіант. Інший варіант – національна ідея може спонтанно виникати серед самих народних мас, і еліта просто підтримує все це. Як би це не було, але ще раз наголошую, із того історичного досвіду, який є у нас при тлумаченні національної ідеї, попереднього досвіду, да, ми бачимо, що національна ідея фактично, вона стосується нації, вона стосується якоїсь єдності, найменні українська нація, і яка існує в часі.
Розумієте? А як саме навчатися існує? Чи щасливо, чи не дуже щасливо? Да? Основне, щоб була. Да? І ясно, що бажано, щоб що значить щаслива нація існує. Це кожна окрема людина. Да? От, живе максимально щасливо. Да? От, це власне, через цю групу, через те, що вона в нації, кожна окрема людина живе щасливо. Ось так, звичайно, можна формулювати найбільш так загально національну ідею. І зрозуміло, що така національна ідея, ну, вона, власне, зараз ще з деякої кількості населення України, вона є, звичайно. Люди вірять, що вони українці, що нація – це добре. Да? Да, у нас зараз великі проблеми з цим, але ясно, ми там виплутаємося колись і з цього всього. Це є реалізація певної національної ідеї, розумієте вже? І в основі такої, розумієте, ще раз наголошую, лежить те, що нація є в часі. І держава, якась така вершина, да, от, існування нації в часі, теж є українська держава. А ось таке питання. От у визначенні професора Мозгового, от у своїй хаті «Правди, сили і воля», тобто стверджується, що ми будуємо якесь своє буття ось тут на своїй землі, ми не претендуємо на інші землі, тобто однозначно заперечується агресивна зовнішня політика. А ось як мислиться, чи мислили взагалі, чи підіймалось таке питання серед українських мислителів щодо української історичної місії, от ролі України у загальному світовому процесі? Ви розумієте, що, щоб відповісти на це питання, треба перше, ви розумієте, що в 19 столітті не тільки ж виникає проєкт української політичної нації, а й проєкт російської політичної нації, розумієте? І там є своя національна ідея. І от саме російська національна ідея, так як вона, ну, Достоєвського пізніше виникає, потім як вона, власне, втілюється в у свідомість, там, скажімо так, через якісь дуже такі, ну, серйозні образи. Ну, припустимо, відомий Соловйов, знаменитий філософ російський Володимир Соловйов, у нього є класне таке розуміння. Він каже, що ідея нації – це не те, що нація мислить про себе в часі, це те, що Бог мислить про неї у вічності. Розумієте, це вже підйом на якийсь такий сакралізований рівень. І справді, я до чого веду, що коли виникає ідея оцієї нації, російської нації, яка стає своєрідним дороговказом при побудові реальної нації, то з одного боку ця ідея російської нації включає в себе і Україну як Малоросію, як органічну складову цього проєкту, да, великої російської нації. З іншого боку, оцей вселенський масштаб, я згоден з тим, розумієте? І він вже тоді, в 19 столітті російської нації є. І оцей вселенський масштаб, який, ясно, що в Україні в образі національної ідеї, в образах національної ідеї, цього вселенського масштабу не було. Ми завжди, звичайно, були, от дайте нам своє, а чужого ми не хочемо. А оцей образ, власне, російської політичної нації, цього вселенського масштабу, от саме ми маємо право на все, да, от, чи, він же зароджується, ясно, що у самій тоді ще на Росії Московії, передайте, будь ласка, Філофея, да, от, оцей Москва, Третій Рим, да, коли яка ідейка продукується? Я не знаю, скільки ця ідея була популярною, але все-таки ідея Філофеєм, цим монахом-ченцем на початку 16 століття, біля 505 року, от, у кількох листах ця ідея є. Ідея яка? Був перший Рим. І, власне, це справжнє Рим, та Римська імперія. Він занепав, тому що там християнами погано поводилися. Його замінює другий Рим, Візантійська імперія. Да? Візантійська імперія впала, чому? Тому що пішла на унію там, із католиками там, і так далі, турки її завоювали. А тепер настав час третього Риму, і цей символічний образ, третій Рим – це Москва. А у Біблії сказано, чи будуть три світові царства, четвертому не бивати. Да? Тому от ми, тепер ми втілення, божественне, ну, начало, добре, розумієте? От якраз від селя починається ця вселенська місія. От, далі. В 19 столітті ясно, що коли українська ідея української нації виникає, так також нема справді. Ну добре, отут Москва, Третій Рим, тут все зрозуміло, причому можна пояснити навіть людині без спеціальної освіти, тут все зрозуміло. Чи не вбачаєш ти потребу українську національну ідею, сучасну, модернову, також сформулювати ясно, зрозуміло, для того, щоб вона була прийнята суспільством і щоб суспільство рухалося спільне, да, для того, щоб суспільство сприйняти, розумієте? От розумієте, про що йде мова? Мені так здається. Ясно, що формулювань ясних і чітких української національної ідеї на рівні одиниць певних, інтелектуалів там багато, я розумієте. Тільки ж вся справа в тому, що вони приймаються суспільством. Вони чітко ясно, там пан Мозговий вам, що не чітка національна ідея, чітка. Тільки розумієте? Мова про що йде? Мова йде про те, що настали часи, коли національний принцип як такий,
існування світу, він особливо не у всьому світі, але в Європі, ну, починає давати збій, розумієте. Мовиться про те, що настає якийсь час якогось такого контексту, який обумовлює існування те чи інше формулювання, тієї чи іншої національної ідеї. І оцей контекст просто диктує інше. Нації взагалі держави не потрібні, як такі. Ми живемо одним муравейником, там, чоловічим, пам'ятаєте, там, Маяковського і так далі. І оця ідея Європейського Союзу, до якої йде Україна, розумієте, там ретура ці ідеї до сильно постали. Одна частина Європейського Союзу, да, говорить, що національні держави ще потрібні, там Польща там, чи якась Угорщина, да, припустимо, а Німеччина чи Франція, вони відстоюють якраз ідею позадержавного існування Європи, де люди не нація, не до нації належать, не якісь таких колективів партикулярних, да? А просто люди, просто соціальні одиниці, які просто без оцій об'єднавчої якоїсь моменту, який скріплює колективне ім'я нація, існують. Їх скріплює щось інше, якісь інші колективи, якісь інші ідеї скріплюють, якісь зв'язки. Ну, припустимо, ми просто люди, там, да, там, що це не може бути зв'язком. Да, от. Ми повинні там, бути братами, там, добре жити і все інше, розумієте? Не належить причому до поляків, там, до німців, до шведів там, чи до французів, розумієте? Тому у цьому контексті саме от формулювання української національної ідеї, а ми ж до Європи йдемо, правда ж? Починає давати збої, розумієте? Просто що я при цьому розумію? Маса українського населення, особливо молодого, молоді, ну ми ж спілкуємося, розумієте? Вони просто поза виміром національного. Да? Вони комп'ютерні хлопчики, дівчатка і живуть якимись іншими своїми ідеями. І от на них, вже скріплюючи начало у групку найменні українці, якесь, да? От, і цим скріплюючим началом є українська ідея, то вже часто не працює. Вони діти Європи, вони діти якогось сучасного космополітичного світу. От це теж речі треба розуміти. Я би хотів загострити нашу розмову, тим більше тут декілька хвилин залишилося. Тут у цій студії декілька разів цитували президента Кучму, який у певний період сказав, що скажіть, яку державу ми будуємо, я це побудую. Ну, сюрреалізм якийсь. Mm-hmm. Да, президент держави, він, для нього є проблема, що він будує. На мій погляд, це важлива все ж таки тема. Нехай там у якомусь там контексті, нехай для цього потрібно дуже багато там думати чи працювати, ну, сформулювати щось для всіх зрозуміле і для всіх прийнятне потрібне. Інакше ми просто розчавимося. Ось, повертаючи до цієї панельної дискусії, де стверджувалася ідея об'єднання навколо української мови, навколо української культури, але цього недостатньо. От наша громадська організація Фонд регіональних досліджень намагається об'єднати людей навколо розмови та діяльності щодо економічного розвитку, сталого економічного розвитку. От треба цим займатися, що я хочу просто ствердити. Ну, да, що я про це думаю, скажімо так. Ну да, між іншим Кучма сказав, що національна ідея не спрацювала, пам'ятаєте, він далі. Ще він сказав, що національна ідея не спрацювала. Да. Це вже взагалі я не знаю, куди. Ні, ну, що не спрацювало, ясно, з точки зору попередніх тлумачів національна ідея якраз на рівні Кучми національна ідея спрацювала, тому що основою національної ідеї є рух до державності. А він, власне, чому став президентом Незалежної України? Тому що ця Незалежна Україна настала, так же одноразу. Тому на цьому рівні. Але ясно, що той образ національної ідеї, який був у його свідомості, ну, справді він, на його думку, не зреалізувався. Але це один такий образ. Відносно другої частини, того, що ви говорите, що мені здається. Мені здається, власне, що якісь чіткі орієнтири повинні висуватися, звичайно. Тільки чи може це бути єдиний орієнтир? Розумієте? Можливо, інший варіант, який зараз іншим дуже може спрацювати, кілька часткових регіональних партикулярних орієнтирів, які можуть бути, і вони справді, навколо них об'єднується народ, розумієте? От, ну, а ідея національна справді, на те вона ідея, що вона це ж загальна, і от, як загальна, воно саме загальне. Ну, і воно, як саме загальне, не може не бути трошки нетуманним. Воно обов'язково буде найбільш таким загальним, розумієте? А якась така чіткість, да, от вона, це національна ідея нижчого рівня, да, її може бути кілька, от мені так здається. І якихось приватних ініціатив, ну, ясно, що можемо ми об'єднуватися і це називати міні-національними ідеями там, чи якимись регіональними ідеями, да? Але це справа в тому, що народ пристав до таких ініціатив, бо справа вся в тому, що ми можемо висунути навіть такі ідеї, тільки чи піде народ, розумієте? А національна ідея, коли працює, коли вона у свідомість народу проникає, великих мас, не двох чоловік, да? Там, не трьох чоловік, а великих мас населення. От про це треба думати і говорити. А коли ці ідеї проникнуть? Коли вони будуть відображати інтереси цього населення? А що зараз хоче більшість населення України? Все, нам все, вибачте, не те, що фізичне виживання, ну, там економіка, от основне, розумієте, зараз для цього населення. Тому, мені здається, якщо ти хочеш, так, знаєте, прогнозуючи, да, от, щоб масою щось стало, ну, це з економічної сфери повинно бути, розумієте? І подається як ідею та й об'єднання. Ну, я думаю, що все ж таки ось такий вектор, погляд у вічність, щось таке дуже важливе, щось таке фундаментальне із
з таким із якимось поняттям із галузі, навіть теології, там щось потрібно в національній ідеї. Потрібно. Вони хлібом вже єдиним. Да? Ну, я би не спрощував там людей, народ. Ну, кожному хочеться щось вічного, щось такого красивого. Так, така ідея, як сама загальна, найбільш туманна, я сказав, вона вже існує. Це ідея української нації в часі. Для того, щоб якось цю ідейку підкріпити, ну так ради Бога, релігія нормально проходить, ми ж про це говоримо. Да? Як, подивіться, як зараз гарно іде, працює релігія і православ'я там українське на українську національну ідею. Це, і ясно, що є якийсь Бог, він у вічності, так же, іде до Бога. Да, ми всі тягнемось до Бога, ми всі трансцендуємо, виходячи із себе попередньо, да, і наближаючись до нього абсолютно трансцендентної сутності. Та така схемка теж можлива, і вона вже є, розумієте? Тому я до чого буду, що в кінці скажу так. Національна ідея є. Да, от, вона, при якій мові вона є? Якщо ти визнаєш, що ти українець, да, от, українець це означає, що ти вже об'єднуєшся з якимось своїм подібним. Ти дотичний до цього. Ти член якоїсь спільноти, найменні українська нація. Я визнав, так ти вже і зреалізовуєш на собі цю національну ідею, розумієте? А то і треба рухатися кудись вперед, ясно, що. Можна до Бога, можна до золотого унітазу, це вже знаєте. Ну, краще до Бога. Без Бога і ні до погроги, як сказав один український філософ. Да, дякую, В'ячеслава, за дуже цікаву, змістовну розмову. Шановне товариство, сьогодні ми говорили про проблему формування української національної ідеї. Ми сьогодні вам розповіли про один захід, панельну дискусію за темою «Українська мова та українська національна ідея». Ми сьогодні розмову вели з кандидатом історичних наук, доцентом кафедри філософії Сумського державного університету В'ячеславом Мартюхом. В студії був ведучий передачі «Точка росту», доцент кафедри філософії Сумського державного університету Олег Туляков. Сподіваємося, що вам сьогодні було цікаво. До побачення.